Доброго ранку, мої спортивні телеглядачі. Сьогодні на неймовірно гарному місці нашого міста Миколаїв будемо займатися спортом, заряджатись гарним настроєм від нашої гості рубрики «Спорту із зірками» чемпіонкою світу з веслування Оленою Буряк. Олена Буряк – українська спортсменка, академічна веслувальниця, заслужений майстер спорту, фіналістка Олімпійських ігор, призерка чемпіонатів світу, чемпіонка світу до 23 років, чемпіонка та рекордсменка світу з веслування в закритих приміщеннях, ергометр концепту. Мета дівчини у спорті – олімпійське золото, до якого вона наполегливо крокує. Сьогодні Олена продемонструє своє ранкове тренування. Доброго ранку, Тетяна. Сьогодні ми зібралися в чудовому місці біля нашої улюбленої річки Інгул, але ж веслувати ми сьогодні не будемо. Ми будемо робити якісь чудові вправи, які будуть допомагати нашим глядачам зберігати своє тіло у чудовій формі, підтримувати гарний настрій і здоров'я. То можемо розпочинати. Пропоную почати сьогоднішнє легке тренування з пробіжки. Став коліна рівніше і носки внутр, ні, врозь, внутр. Ти що, ніколи в армії не бігала? Ні. Або не бачила? Не бачила. Наша наступна вправа – це будуть випади, щоб у нас були гарні підтягнуті сідниці, а також, щоб ми були просто кращими. Для покращення результату можна робити ці вправи з якимось обтяжуванням, так як вдома ви можете взяти, наприклад, кота. Ага, і котик дістається мені. Або пляшку води. Ну що, Тетяна, почали? Починаємо. Так, котик, ти готовий? З правої ноги і назад, вперед і назад. І так робимо 20 раз. Ого! А котик це витримає? Якщо не втече. Наступна вправа у нас буде планка. Вона може бути дуже різноманітною. Можемо піднімати руки, ноги, підтягувати їх куди завгодно. Для цієї вправи нам понадобиться парапет. Тетяна, не бажаєте приєднатися? Звичайно, куди ж я дінуся? Ходім. Стоїмо в планці 30 секунд. Для ускладнення можна підняти руку. Так. Піднімаємо. Як відчуття? Важкувато, але я думаю, ви впораєтесь. Так. Ставимо руку і починаємо підтягувати коліна до ліктів. Праве, ліве. А це для чого така вправа? А це, Тетяно, для всього. Ого! Тобто універсально, так? Так. Ну і тепер на закуску твоя улюблена. Віджимання від підлоги. Ну що, починаємо, що робити? Давай. Лікті вздовж тулуба, будь ласка. Один, два, три, чотири, як в армії, давай. Можеш, можеш, салага. Закінчили. Танюх, ти як? Як в танку. Олена, читаю, ви і чемпіонка світу, Європи, постійно якісь нові змагання, нові нагороди. От цікаво, хто ж вас привів саме до цього виду спорту? Бо, як на мене, воно доволі не жіноче веслування. Хто був перший, хто вас привів на перші заняття? Це була, звичайно, моя мама. Вона мене привела в цю секцію веслування. Для мене це не було щось таке мрією дитинства, але ж це був такий період в моєму житті. Мені було 11 років, і я вже спробувала себе у плаванні, я грала на фортепіано, співала в хорі, ходила на шахи в першому класі. І тут, коли мама сказала, що треба ходити на веслування, думаю, так, все, це буде останній гурток, на який я піду. Ну і так вийшло, що мені пророчили гарне майбутнє тренери, казали, що це буде дуже гарна дівчинка для веслування, висока, статна, все буде дуже добре. Олена, ну не можу не запитати, у нас таки доволі весела була розминка сьогодні зранку, я ледве стримувала сміх. Я так розумію, що гумор вас супроводжує постійно по життю, це так чи ні? Так, звичайно, гумор мені допомагає по життю. Це дуже круто, коли ти можеш вийти на контакт з будь-якою людиною. Я дуже люблю подорожувати, знайомитися з цікавими людьми, але ж ти не підійдеш, ти скажеш: «Привіт, я Олена. Що ти їсиш?» Ну, якось треба зацікавити людину, щось таке зробити. Постійно у нас якісь смішні випадки на тренуваннях, постійні якісь розіграші. Для чого займатися веслуванням? Можливо, чому його варто брати як за спорт? От, наприклад, нашим глядачам, які зараз нас дивляться, дівчатам, які нас слухають. От від вас декілька слів.
Я б дуже хотіла, щоб кожна людина, кожна дитина мала можливість реалізувати себе у будь-якій стезі. І чому не в спорті? От, наприклад, у веслування приходять діти, там різні дуже приходять. Худенькі приходять, набирають вагу, товстенькі приходять, скидають вагу, маленькі, низенькі приходять, виростають вверх. Високі приходять, вони прийшли вже туди, куди потрібно. Я всім бажаю наснаги та витривалості, займайтеся спортом. Бути здоровим – це модно, це круто. Будьте здорові! Дякуємо вам, Олено, за такі слова і взагалі за таке мега позитивне тренування сьогодні зранку. Бажаємо вам успіхів надалі, щоб усі наступні змагання пройшли мега круто. Дякую. Так, а ви, друзі, долучайтеся до нас і будьте завжди на спортивній хвилі. І з новим днем! Па-па!